Побачити Рівне в усій своїй красі, починаючи з 18 століття. Свято-Воскресенський собор, театральну площу, історичні та сучасні краєвиди міста – все це краяни зможуть побачити, відвідавши виставку картин різних епох. В експозиції представлено майже півсотні робіт, автори яких були гостями міста або його жителями. Полотна яскраво демонструють, як кожне покоління майстрів вносить свої корективи, стилі та смаки в архітектуру зовнішнього вигляду Рівного. Представлена як графіка, так і акварель. До речі, одна картина є, яку в свій час замовив Віктор Чайка, коли був міським головою, де зображено наше Рівне і навіть ті будівлі, яких на той час ще не було, а наразі вже вони є. Це графічна робота, дуже-дуже цікава. Там можна побачити багато що. Навіть тоді там зображений Покровський собор, який є наразі, а тоді його не було. Відкриття виставки відбудеться в суботу, 22 серпня, в міському будинку культури. Вхід вільний для всіх. Крім цього, у місті відбуватиметься безліч цікавих заходів впродовж майже цілого тижня. Наприклад, на День Незалежності на Майдані можна буде побачити розмаїття виробів від відомих майстринь. На Майдані Незалежності у нас протягом Дня Незалежності відбудеться унікальна виставка. 10 рівненських майстринь, знаних майстринь, які, можливо, не мають такого широкого публічного розголосу, тому що надзвичайно зайняті і затребувані по всій Україні своїми роботами, будуть представляти свої вироби на Майдані Незалежності. Що це за вироби? Ви знаєте, зараз дуже багато українського одягу є в усіх магазинах. Але він зроблений по заготовленим лекалам, він вишитий на машинах, а завжди вважалося, що дуже значимими є роботи майстринь, які роблять це вручну. Зараз рівняни побачать і вишиті речі, які носив Василь Червоній, які залишилися у його дружині, і колекції, які мають наші майстрині. А ще на День Незалежності в усіх храмах буде проведена божественна літургія та молебень за Україну. А на День міста краяни зможуть відвідати безліч цікавих виставок, концертів та навіть вуличну інсталяцію «Рівне 30-х років». День міста у нас починається, так само є традиція, 11-та година біля пам'ятника Марії Несвицької. Так само відбувається таке невеликий формат вшанування, де ми говоримо символічне спасибі жінці, яка заснувала наше місто. І от саме на День міста рівняни зможуть побачити мінімальну кількість, це 10 чоловік, які будуть так само в пластичному форматі представляти цей театр живих скульптур. Але всі ці святкування цього року будуть проводити не так же й феєрично, кажуть в міськвиконкомі. Всі святкування, ми їх перенесли в формат такий надзвичайно скромний і стриманий. Я вже говорила і повторюю, що не буде ніяких салютів, не буде ніяких голосних таких і викличних музичних акцій. Все буде достатньо скромно, але разом з тим День Незалежності – це зараз, на мою думку, це сакральне свято і сакральний день для України, тому що занадто багато життів найкращих українських синів було віддано за незалежність України, за свободу нашої країни. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.